Головне будівництво Бердичева, фільтрувальну станцію, закінчить до літа поточного року, пообіцяв міський голова після огляду стану споруди. Як тільки приймуть державний бюджет, кошти, що є у міському, будуть направлені на завершення основної будівлі станції. Для того, щоб завершити повністю об'єкт, потрібно було спочатку там 12 мільйонів, потім перерахунки ми робили 14 мільйонів. Сьогодні вже коштів треба набагато більше, щоб весь об'єм робити, завершити. Зараз, ви бачите, приїхали сюди будівельники, саме наші будівельники, які сьогодні тільки що завершили будівництво акушерського корпусу. І вони будуть виконувати як субпідрядник по виконанню робіт. Це нам дасть змогу здешевити будівництво, так як ті працівники, які до цього працювали, потрібно було пройти командировочний. Тобто по цій статті в нас будуть зменшені видатки. В настоящий момент ми будемо виконувати цегляну кладку, як ви бачите, те, що тут не докладено, і покрівельні роботи, монтаж металоконструкцій, покрівлі і накриття приміщень, закрите приміщення для того, щоб можна було виконувати роботи по монтажу технологічного обладнання і опереджувальні роботи. Закінчити основну споруду фільтрувальної станції поки що програма «Максимум», каже Олександр Кіщук. Строки виконання короткі, тож часу залишилося зовсім мало. Працівники фірми намагатимуться докласти багато зусиль, аби виправдати виявлену довіру. Тож не за горами той час, коли бердичівляни зможуть насолоджуватися водою, що подається до їхніх помешкань, запевнили працівники водоканалу. Ця станція передбачає продуктивність десь від 12,5 тисяч метрів кубічних на добу до 17 тисяч метрів кубічних на добу. В комплекс, звичайно, входить не тільки ця станція, але міським головою поставлена задача за рахунок коштів іменно міського бюджету запустити цей головний корпус і отримати наш кінцевий продукт, тобто воду. З цього вже, з головного корпусу, вода буде виходити, яка 100% відповідатиме стандарту 28-74-82, вода питна, гігієнічні вимоги. Ну, її вже матиме в тій кількості, яка необхідна нашим мешканцям. Після будівництва чимало роботи ще залишиться, говорять керуючі процесом. Необхідно буде зайнятися благоустроєм території, добудувати інші корпуси станції. Але це все прийде з часом, кажуть представники влади. На даний момент їхнє першочергове завдання – придатне довживання вода.